В ефірі «Шкільні новини» – спеціальний випуск. Наша школа бере участь у всеукраїнському проєкті «Відкритий світ». Згідно цього проєкту, до кінця 2013 року 2000 шкіл України отримають комп'ютерне обладнання, за допомогою якого учні зможуть отримувати знання згідно вимог до сучасної освіти. Ми вважаємо, що наша школа є гідною того, щоб бути в числі цих навчальних закладів, які вже з наступного року отримають можливість працювати з новим сучасним обладнанням. Давайте подивимося, чому. Комунальний заклад Лутугинська спеціалізована школа 1-3 ступенів Лутугинського району Луганської області розташований у районному центрі поблизу міста Луганськ. Школі виповнилось 66 років. Зараз це навчальний заклад, який, зберігаючи традиції, успішно вирішує завдання, які постають перед школою сучасною. Провідна ідея педколективу – забезпечення якісної освіти шляхом створення творчого, освітньо-виховного середовища у школі. Одним із засобів її реалізації є розвиток інформаційної компетентності вчителів та учнів. Протягом 2009-2013 років комунальний заклад Лутугинська спеціалізована школа 1-3 ступенів брав участь у міжнародних педагогічних виставках «Сучасна освіта в Україні 2009», 2010, 2012, виставках-презентаціях «Інноватика в освіті України» у 2009-2012 роках, де презентував досвід роботи з упровадження інновацій в шкільному, інформаційно-освітньому просторі школи, району. Було запроваджено власну систему занять з навчання педагогів використанню електронних засобів навчального призначення, роботи з комп'ютером. Усі педагоги школи отримали сертифікат Microsoft. 20% педагогів пройшли курси Intel «Навчання заради майбутнього». Вже стало системою використання інформаційно-комп'ютерних технологій на уроках з різних предметів та в позаурочний час. Школа має 2 лінії інтернет, іде активне використання комунікативних мереж. З 2007 року школа має статус експериментального навчального закладу всеукраїнського рівня та вже 6-й рік працює за проєктом «Прикладна інформатика». У 2011-2012 навчальному році вчителі та учні стали учасниками пілотного національного проєкту «Відкритий світ». А з 2012-2013 навчального року регіонального експерименту за темою «Науково-методичні засади впровадження вітчизняної моделі медіаосвіти в навчально-виховний процес». У рамках експерименту працюють творчі групи вчителів і учнів зі створення різних медіапродуктів – шкільної газети, фото, анімаційних студій. Успішно розвивається шкільний сайт. Власний блог мають патріотичний клуб «Вимпел», клуб «Юникс», де в рамках українсько-польського проєкту «Шкільна академія підприємництва» впроваджується дистанційний курс, розроблений українськими фахівцями на основі навчального курсу «Комп'ютерні технології і підприємництво» міжнародної програми Intel «Шлях до успіху». Традиційно щороку серед учнів і батьків школи проводяться конкурси, що вимагають від них продемонструвати вміння застосовувати інформаційні комп'ютерні технології. Сьогодні неможливо уявити собі роботу класного керівника з дітьми та їх батьками без інформаційних комп'ютерних технологій. Як добре, що у нашій школі працюють талановиті вчителі-ентузіасти, закохані у свою професію. Які широкі можливості для творчості надає сучасне навчальне обладнання. Але як його замало? Навіть за таких умов ми намагаємося робити все для розвитку інформаційних компетентностей наших учнів і педагогів. Ми вважаємо цей конкурс дуже своєчасним, бо комп'ютери, інтерактивні дошки – нагальна потреба сьогодення, і вони потрібні в кожному класі, а ми поки що стоїмо за ними в черзі. Беремо участь у конкурсі з великою надією на те, що наша скромна діяльність, велике бажання крокувати в ногу з часом, намагання бути не кращим за всіх, але кращим за нас сьогоднішніх, не залишиться без уваги компетентної комісії. На цьому наш випуск завершено. До зустрічі у наступній програмі.